Дорогие зрители, дорогие подписчики, друзья и все, кто смотрит мой канал. Сегодня, на сегодняшний день, я подготовила вам специальную информацию, которая поможет вам в вашем уходе за волосами, как вам увеличить вашу длину и стать просто прекрасной девушкой. Мы поговорим с вами про типы продуктов за уходом за вашими волосами. К сожалению, информация будет подаваться на украинском языке. Я написала специальные схемы. Что нужно покупать, как нужно действовать, в чем вы должны, в общем, разбираться, чтобы ваши волосы сияли и имели товарный вид. Товарный вид – это просто так моє улюблене, як то сказати, вираження, тому що мені подобається, коли волосся доглянути і сяє, і дуже гарно. На моє волосся не дивіться, ви можете подивитися мої предыдущі відео, зробити свої якісь висновки. А ми почнемо. Став лайк під цим відео і підписуйся на мій канал. І ще не забудьте поставити колокольчик. А я буду чекати ваших коментарів з приводу того, як треба правильно доглядати за волоссям, що треба купляти, а що навпаки можна і подальше викинути, і навіть не тратити ніколи на це гроші. Так, типи продуктів догляду є три блоки. Догляд за волоссям. Це є наші шампуні, маски, олії, бальзами і також ампули. Є такий блок, який називається стайлінг, лаки, пінки, все, що фіксує наше волосся, робить укладку. Колористика, фарби, тоніки, тонуючі засоби. І також техніка. Фени, плойки, щоб там... От я свого часу догралася плойками, фарбами і стайлери. Все, що робить нашу фіксацію, ну, для волосся. Шампунь – то є найпопулярніший засіб для очищення шкіри, голови та волосся від забруднення, стайлінгу та накопичення металів. Шампуні, вони поділяються на 5 видів. Класичний догляд для щоденного використання, для відновлення зволоження об'єму кучерявого волосся, жирної шкіри голови, для нашого дівчатофарбованого блонду. Бачите, от білий блонд, він дуже вбивчий для нашого волосся, тому всім раджу робити собі завжди рижий блонд. Він не випалює настільки волосся, і якщо ви хочете дізнатися, як зробити отакий рижий колір без особливого пошкодження для вашого волосся, ви можете зайти в рубрику «Списки мої відтворення», зайдіть, пошукайте волосся блонд на 12-му рівні, і там за рахунок певних видів фарб ви дізнаєтеся, як зробити не білий блонд, а отакий більш риженький. То, щоб ви знали, білий блонд дуже сильно шкодить волосся. І так, трихологічні шампуні. Це є лікувальні шампуні, які є проти випадіння лупи, жирної шкіри голови. Такі шампуні потрібно тільки тоді, коли потрібно усунути проблеми. Безсульфатні шампуні. Вони є без вмісту лауреал сульфат натрію, який відповідає за піноутворення. Шампуні глибокої очистки з високим рівнем pH, який очищає волосся перед процедурою. Ми використовуємо такі шампуні тільки один єдиний раз в тиждень, бо тому що він включає в себе такі певні склади, що не можна часто використовувати. Такі шампуні глибокої очистки переважно використовують в салонах краси. Також є вид шампуні, такі сухі шампуні. Це швидкий варіант для абсорбації жири шкіри голови. Не можна часто використовувати також цю шампунь. Це ідеальний варіант для бізнес-поїздки, там, в літаку або в поїзді, де просто неможливо, вода не тече. Лаурил сульфат натрію. Вона привідкриває кутикулу, утворюючи піну шампуню. Ця піна і очищує, в принципі, шкіру голови. Це рекомендовано після процедур, таких як екранування і ламінування. Кондиціонер. Щоденне використання. Кондиціонер відновлення ззовні тонкого волосся. Для щоденного використання. Кондиціонери – засоби для догляду за довжиною волосся. Типи для щоденного, сухого, для відновлення, для блиску, для фарбованого, для гладкості, для кучерявого. Застосування. Нанести на 5 хвилин на довжину волосся та змити ретельно водою. Кондиціонери кондиціонують волосся, полегшують розчісування, підходять для тонкого волосся, діють на кутикулярному шарі. Маски. Можна використовувати тільки 1-2 рази на тиждень, по 15-20 хвилин. Маски – це є засоби для глибокого відновлення волосся.
типи для щоденного, для фарбованого, для відновлення, для реконструкції, для об'єму, для блиску, для сухого волосся, для кучерявого волосся, для гладкості. Для кращого ефекту після нанесення маски треба одягнути таку поліетиленову шапочку та прогріти теплом. Маски не можна використовувати на щоденній основі для тонкого волосся через ефект обтяження та наносити на шкіру голови. Спреї – це засоби для щоденного догляду за волоссям. Є однофазні спреї, вони мають водянисту основу, мають термозахист. Основна їхня функція – захист від гарячих інструментів. Двофазні спреї, вони мають маслянисту основу для полегшування розчислення на основі креатину олейного комплексу, не мають термозахисту. Дивіться, є ще такі, от коли вам потрібно накрутити волосся на плойку, да, я от свого часу дуже сильно захоплювалася накрученням волосся на плойку, і я не використовувала ніякої олійки. Але може це і краще, тому що якщо б я взяла олійку, в якій нема такого інгредієнту, як термозахист, то виходить ефект розпареної сковорідки. Тобто волосся може просто випалюватися через вашу плойку, через ті кучері, може дуже сильно пошкодати, звісно, тут, не дай Бог, постучить по дереву, там ваше волосся постраждати може. Тому що обов'язково, якщо ви крутите волосся на плойку, вам потрібно використовувати плойку, яка має термозахист. Тобто ваше волосся має бути захищене. Олії – прекрасний засіб для косметичного маскування посічених кінчиків волосся. Їх застосовують для згладження кутикули, зняття пухнастості, для термозахисту волосся. Олійки без термозахисту наносяться тільки для догляду. Категорично не можна використовувати ось під фен ту олію, яка не має призначення термозахисту, бо вийде ефект гарячої сковорідки. Ампули – лікування шкіри голови на процедурне відновлення волосся. Це концентрат чистої дії, направлений на вирішення проблеми. Лікування ампули проти випадіння, проти лупи, проти жирної шкіри голови використовується курс 1-1,5 місяці. Я свого часу використовувала ампули для росту волосся, що і мені дало можливість, в принципі, отаке волосся відростити. Я мала чорне гарне таке волосся довге, але, на жаль, я собі зробила білий такий. Висвітлилася до білого кольору, як кольор з цієї стіни, а лише біліше, бачите? І тому волосся просто відпало за 6 місяців. Чому відпало не через 1 місяць, а через 9 місяців, як я проховала 6-9 місяців, десь я виносила цей платиновий блонд, бо тому що я 25 років взагалі не фарбувалася. І так, далі в нас йдуть маски. Маски – це стосується після багатократного висвітлення. Ми можемо використовувати взагалі різноманітні засоби. Це стосується після багатократного висвітлення, також густого, товстого волосся. У мене є тонке волосся, тому глибоке відновлення зсередини. Що нам дають маски? Вони дають такі от критерії: шовковистість, миттєвий ефект, блиск, міцність зсередини, затримка фарбника у волосині, надання, можна навіть сказати, тону волосся, плотність волосся, ущільнення, гладкість волосся, глибоке зволоження та живлення зсередини волоска, пружність волосся, структуроване кучеряве волосся. Спреї для тонкого волосся, гладкість волосся, вирівняння волосся, термозахист від гарячих інструментів, прикореневий об'єм, без склеймання, без переобтяжень тонкого волосся, також захист від УФ-променів. Зволоження волосся, тобто воно начебто має якусь зволоженість, також захищає колір. Тому, дівчатка, можете купляти спреї. Олії для густого волосся, зволоження волосся олейним комплексом, термозахист волосся від гарячих інструментів, запобігання посіченим кінцям, розгладження волосся, блиск, міцність, полегшення розчісування без зайвої пухнастості. Ампули – тонізована шкіра голови, позбавлена чутливості, зволожена шкіра голови, покращення мікроциркуляції, стимуляції росту волосся, запобігання випадінню, регуляція секреції зальних волос, профілактика проти лупи. Для довжини волосся косметичні, відновлення волосся зсередини, подовжена дія маски для волосся, спаювання посічених кінчиків, згладження волосся, ущільнення волосся, пружне волосся, підвищена плотність волосини і полегшена укладка. Дівчатка, ми з вами дійшли до кінця. Я всім бажаю мати гарну довгу косу. Не дивіться на мене, поки що в мене зараз просто така
така ситуація, що я хотіла біле волосся, я його мала і воно відпало, а я в це не вірила. Ну що поробиш? Я всім бажаю не фарбуватися в блонд, так як деякі дівчата підбрехують, трошки вміють брехати, що білий блонд можна зробити і що він буде довго триматися. Ні, це все неправда. Білий блонд, він обвалюється, через якийсь певний період він точно може обвалитися. Не обвалюється тільки, якщо ви висвітлюєте до рижого тону. Всім гарного дня!